Як забезпечити чесні та прозорі вибори? Про це сьогодні у Харкові говорили посол Німеччини в Україні Ернест Райхель та голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Дипломат розповів, що контролювати процес виборів приїдуть 50 спостерігачів з Німеччини та представники Чорногорії, які мають великий досвід у цьому. Ернест Райхель також повідомив, що уважно стежить за ходом децентралізації та процесом об'єднання громад у регіоні, адже саме німецькі фахівці проводять курси управління громадами для голів ОТГ. До того ж, Німеччина активно допомагає області фінансувати різні проекти. Поговорили сьогодні про майбутню співпрацю, про проєкти, які пов'язані із економічною сферою, АПК, енергозбереженням, енергоефективністю, а також продовженням роботи щодо посилення уваги до внутрішньопереміщених осіб. Обговорили також і процес майбутніх президентських і парламентських виборів. Домовилися про те, що маємо повну підтримку з боку європейських партнерів щодо прозорості і відповідності до закону усіх виборчих процесів. Ви закликали мене особисто сприяти прозорості цих виборів, і я вже можу повідомити, що буду спостерігачем на них. Я вже є у списках ЦВК разом зі своїми колегами. До України прийдуть німецькі спостерігачі, 50 осіб від самої країни та ще певна кількість від ОБСЄ.